Так, піднята рука арбітра. Андрейків і Алексєєв, буде бійка. Так, буде бій. Так, Алексєєв загасив Віталія Андрейківа, опустив того на лід, потім сам під ним опинився. І тепер вже втручається в цей файт арбітр. Все було дуже швидко, і бачите, по-дружньому розходяться гравці. Невеличке шоу для вас на останок цьому матчі.